існують дві ось таких етикетки, які ми можемо повторювати для того, щоб освоїти інструментарій, за яким ми працюємо. Ми декілька занять будемо обговорювати, яким чином працювати з опорними точками. І сьогодні ми поговоримо на підставі якості зразка використання ось цього зображення. Тобто ми відтворимо ці зображення. Для того, щоб набити руку, ми повинні створювати елементи, з якими ми працюємо, які ми бачимо, набиваючи руку. Під час додавання я прошлого разу зробив таким чином налаштування програмного додатку, що він утворює лінії білим кольором, або, мабуть, цих ліній ми не бачимо, тому що ніякого кольору не використовується. Для того, щоб відображалась лінія одразу, я нагадаю, що ми повинні встановити колір за умовченням. Для того, щоб встановити колір за умовченням, ми правою кнопкою мишки обираємо на палітрі кольорів цей колір у момент, коли нічого не виділено. І тут з вами обираємо, для чого ми цей колір обрали. Ну, наприклад, до графічних елементів. Текст я не змінював, і бачите, що текст утворювався чорним кольором. Ну і далі вже буде відповідної товщини, можливо, і товщину так само обрати, та таке інше. Отже, ми бачимо заливання на задньому плані. Це заливання, як ви розумієте, фонтанна заливка, або градієнтне заливання. Ми можемо використовувати щось на кшталт інтерактивного заливання. Обираємо заливання із центру, встановлюємо відповідним чином, та далі ми з вами обираємо кольори, які ми будемо використовувати для нашого документу. Якийсь темний та інший колір, якийсь з тієї ж опери, але більш світлий. Ну, до варіанту, коли ми використовуємо два кольори. Далі ми можемо рухати цей повзунок для того, щоб налаштовувати розподіл цих елементів. Ну, наприклад, щось на кшталт ось такого. Далі ми можемо ще раз створити ось такий елемент та надати йому трохи іншого кольору обводки та товщини. Ну, щось на кшталт такого. 100% ми не будемо розробляти схожість цих елементів, але нам досить для того, щоб розробляти принципово, як це робиться, подивитись. Ми можемо, отже, варіації на цю тему безліч, наприклад, ось така варіація, або якась варіація ось така. У нас за боковими кутами існують графічні елементи, які утворюють там якусь форму. Ну, це якесь зернишко. Ми можемо використати круг. Після того ми його перетворюємо до кривих, Ctrl-Q натискаючи, та можемо інструментом форма редагувати форму цієї кривої. Ну, ви бачите, що тут декілька варіантів користання цими важелями існує, і ось тут згори ми можемо перемикатись на важелі з перегибами, що дають змогу робити важелі з перегибами. Якщо у вас симетрична точка, ви можете користуватися цими важелями тільки для того, щоб пропорційно з обидвих сторон форму кривої утворювати. Якщо потрібно окремо редагувати кожну частку, ми перемикаємось до перегибу. Тоді існує у вас можливість окремо
ось тут керувати цією формою. Ну, таким чином ми можемо це регулювати, редагувати та таке інше. Наприклад, щось на кшталт ось такого зернятка. Ми побачимо кольори, обведені правою кнопкою розробляємо, заливання у нас буде якийсь сіренький колір. Ну, наприклад, щось на кшталт ось такого. Можливо, далі утворити за цими елементами, я не розробив товщини абрису, трохи збільшимо цю товщину, для того, щоб вона здалека працювала. Далі ми можемо розробляти якусь для цього елемента композицію. Ctrl-D ми трохи можемо продублювати, кожен дубль буде створений з відповідним посуненням відступу, щось на кшталт ось такого. Ну і кожна зернятка можливо трохи окремо відреагувати, щоб композиція більш гарно виглядала. Да? Дублюємо, відзеркалюємо, встановлюємо у потрібне місце, за потреб можемо це згортати. Якщо у вас виділено декілька об'єктів, ви бачите, що ця група масштабується разом. Щось на кшталт ось такого елемента. Якщо цей елемент нас задовольняє, ми можемо його, наприклад, обрати, Ctrl-G згрупувати або використовуючи команду групування або відмінення групування. Ось тут відповідні команди будуть демонструватись. Ми все це розташуємо за конкретними кутами ось таким чином. Ctrl-D. Встановлюємо Ctrl Duplicate, дзеркалимо за горизонтальну, за вертикальну, отримали ось такі якісь елементи. Ну, я бачу, що тут композиція складається з більшої кількості таких самих елементів, тобто за боками я продублюю цей елемент. Розгрупую Ctrl-Ungroup та спробую, використовуючи інакше кількість цих пелістків, розробити щось на кшталт трохи іншого об'єкту. Прогортаємо та встановлюємо, наприклад, щось на кшталт ось такого об'єкта. Цей об'єкт ми теж з шифтом можемо виділяти. Ось таким чином можливо виділяти за допомогою рамки. Я це згрупую і трохи зменшу розмір обведення. Ви бачите, що під час масштабування у нас незмінний розмір обведення, тобто якщо ми будемо зменшувати об'єкт, заливання буде схлопуватись цим обведенням. Про це теж потрібно пам'ятати. Наприклад, щось на кшталт ось такої композиції ми можемо тут щось утворити. Якось це розповсюдити на боковій поверхні. Можливо композицію робити з цих дрібних елементів, але тоді ми з вами повинні зменшувати центральну точку. Ну, спробуємо подивитись, чи краще буде, якщо ця композиція буде складатись з менших елементів, на ваш власний розсуд. Нам головне побачити, що ви зрозуміли, як користуватись угрупуванням об'єктів, як користуватись
утворенням ось таких дрібних деталей. Далі центральна частка у нас займає ось такий логотип. Цей логотип, логотип у формі щита. Ми можемо спробувати, опять-таки дивлячись на нього, розробляти щось власне або щось схоже на цей щит. Ну, наприклад, у нас нехай це буде щось на кшталт ось такого. Але ви можете запитати, що я роблю. Тобто тут вигиби існують у цих елементах. Да, вигиби існують. Я демонструю, як ми їх будемо розробляти. Ми вже знаємо, як змінювати точки ось ці. Але, окрім редагування самих точок, існує можливість редагування кривих. Для того ми можемо обрати дві точки, які складають цю лінію, перетворити її до кривої і редагувати не саме точки, а форми викривлення цих об'єктів. Ну, я взагалі маю можливість тоді обрати усі елементи разом, перетворити їх до кривих та відтворити відповідні форми, які б я бажав бачити. Ну, так, це ось так ми можемо посунути. Тут щось на кшталт ось такого, та форма ось тут, ось така, ну приблизно. Наприклад, ми можемо далі вмикнути ці важелі та зробити так, щоб були прямі елементи. А ми зробили одну половинку. Далі я цей об'єкт продублюю Ctrl-D, відзеркалю та, користуючись прив'язками, спробую його встановити ось у таку позицію. Навіть якщо у нас з вами тут усе буде замкнене, ми побачимо, що заливати цей об'єкт буде трохи неможливо. Ну, окрім нашої інтелектуальної заливання. Як ми можемо замкнути цей об'єкт? По-перше, ми оберемо ці дві частки та скористуємось командою об'єднання Ctrl там L, якщо я не помиляюсь. А після того, як ми зробимо це, можливо буде бачити ці два елементи як цільний об'єкт і замкнути верхні та ніжні кути, вузли. Далі можливо утворювати вже заливання відповідного кольору, ну, такого чи іншого. Я відмасштабую цей елемент, зміню трохи йому обведення та надам, мабуть, трохи більшої кількості ось такого обведення. Тобто ми роздивилися, як працювати за цими кутами. Далі ми розробимо за допомогою кривої Bezier середню частку, яка містить там якийсь логотип. Ну, нехай він буде пропорційний або непропорційний. Це для нас не дуже важливо. Ми можемо все це обрати та змінити товщини та кольори. Щось на кшталт ось такого. Розробили. Ну, можливо, утворювати більш складну форму за потреби. Інструментом форма, подвійним клацанням ми можемо додавати
опорні точки, ми вже це теж проходили. На задньому плані, мабуть, можна зливання робити, градієнтне та таке інше. Я це все теж згрупую для того, щоб можливо бути пересування разом. На задньому плані ви бачите ось таке переливання. Таке переливання ми можемо утворити наступним чином. Обираємо інструмент утворення кола. Ось такий. Знаходимо відповідний колір та заливаємо наш цей об'єкт. Так, колір, мабуть, не дуже вдалий я для заливання обрав, але це завжди можливо буде бути змінено. Отже, відтворили таке коло. Я дублюю цей об'єкт, вирівнюю. Ну, нехай цей об'єкт виглядає трохи ось так. Далі ми зробимо наступне, виріжемо. Так, стоп. Одно з іншого. Це ми приберемо. Ось у нас утворений такий об'єкт. Ми можемо робити наступне. Я, мабуть, трошки зроблю непропорційний цей елемент. Ще раз. Ось так. Продублюю цей об'єкт. А далі ми навчимось, ще раз подивимось, точніше, як розбивати для коригування. Роз'єднати криву на точки, можливо, праву кнопку. Обрати та роз'єднати згори. Наприклад, роз'єднати, що тут. Після роз'єднання ми можемо окремі частки, взагалі-то видаляти. Або об'єднувати. Наприклад, ось так. Далі ми ці об'єкти об'єднали. Для чого я це взагалі зараз відтворю? Річ у тому, що мені потрібно зробити відтиск. Я розробляю праворуч. Натискаю праву-ліву кнопку миші для того, щоб тут обрати обведення та заливання білого кольору. Та утворюю ось такий напівмісяць. Ну, або відредаговую мою форму за потребу. Це майбутній якийсь там блік. Додаю ефект прозорості до цього елементу. Встановлюю плавне перетикання цієї прозорості, мабуть, за всім елементом. Ну, нехай щось на кшталт ось такого. Цю прозорість можливо налаштовувати так, як вам потрібно. Ну, бачите, я просто ступінь прозорості зміню. Ну, або, можливо, ось так, якось це редагувати, тобто ви обираєте саме самі, який там ступінь повинен бути. Об'єднаємо ці два елемента, контрол групування, а далі ми його, тут не потрібно, введення у нас якогось білого божухлого кольору. Ось так споклюжимо цю геометрію, ось так та ось так. Та далі будемо розташовувати ці елементи, ну, тим чи інакшим чином, на нашому полі, розробляючи відповідні форми. Можемо посувати та таке інше.
розтягувати ці об'єкти так, як ви вважаєте за доцільне. Я встановлю на задній план та маю змогу, наприклад, продублювати цей об'єкт, змінюючи розміри об'єктів, які я дублюю. Якщо просто натискати Ctrl Duplicate, ви бачите, що у нас кожен з цих об'єктів буде не тільки посувати, але і змінюватись його масштаб, за котрим ви це розробляли. Ну, тут якась композиція може створюватись вами власноруч. Оскільки ми бажаємо розробляти цю композицію за центрами, ми під час дублювання цих елементів можемо створювати композиції, які ви вважаєте за доцільне. Можливо користуватись Ctrl-C, Ctrl-V для того, щоб об'єкт утворювався без суву та деформації. Ну, наприклад, щось на кшталт ось такого. Ну, за потреби можливо редагувати ступінь прозорості ось цих відтисків. Та у нас з вами існують елементи, які ви можете далі встановлювати у потрібних місцях, щось на кшталт ось такого. А це можливо розгруповувати командою Ctrl-U та обирати трохи інше налаштування. Це можливо відмасштабувати, збільшивши масштаб, та розташувати так, у потрібних місцях. Ну, утворюючи композицію з цих самих елементів. Ну, тут я думаю, що зрозуміло, як далі утворювати ці зернятки. А у нас не дуже зрозуміло може бути праця з надписом. Тобто у нас є якась надпис, ну, щось на кшталт ось. Нехай буде чогось там днепровське. Спершу ми з вами повинні встановити кирилічні шрифти та обрати той шрифт, який будемо використовувати під час написання. Ну, я, наприклад, спробую обрати рукописні якісь шрифти, для того, щоб це було більш цікаво. Ось такий якийсь шрифт ми з вами обрали. Обрали відповідний колір, нехай це буде білий колір. Та обведення ми теж оберемо. Завдяки обведенню... Так, пробачте. Нам повинна була додатись палітра керування, але я тим самим властивостями, ось вона трохи в мене чомусь підтормажує. Ми можемо збільшувати, якщо шрифт не має змоги робити жирним, ми можемо за допомоги обведення зробити цей шрифт, ну, трохи більше. Отже, ми розробили цей елемент. А далі, оскільки це шрифт, для того, щоб його якось коригувати, нам потрібно зробити наступне. Наприклад, ми з вами бажаємо
підкреслити, ну, тут буква S використовувалась, ми будемо використовувати, наприклад, букву D. А по-перше, шрифт теж можливо перетворити до кривих. Після того, як ви перетворите шрифт до кривих, ви бачите, що його форму вже власноруч можливо змінювати. Ну, наприклад, ми можемо обрати ось ці точки та якось їх інакшим чином прокреслювати. Ну, я форму дуже сильно не буду змінювати. Просто під час цих викривлень ми з вами утворимо ось якусь поверхню. Ну, а вже ж для того, щоб її робити фігурною, нам потрібно буде додавати власноруч, наприклад, опорні точки та формувати відповідним чином ці викривлення кривих. Ну, щось на кшталт ось такого. Ну, нехай воно буде так. Далі, ми можемо використовувати спецефекти, наприклад, є балонка, яка дозволяє нам якось витягати певні елементи та вписувати до цієї балонки те, що ми робимо. Так, тут ця форма, на жаль, як бачите, після додаття вже редагуватися так не буде. І ще раз можливо перетворити до кривих. Та потім, ну, оскільки тут у нас такий закуток не дуже гарний, його зробити радіальним. Ну і там, де потрібно, теж пом'якшити. Розробили цей елемент, а далі ми можемо зробити наступне. Можна зробити тінь двома методами. Обрати забарвлення кольором та обведенням цього елемента та встановити на задній план. Далі просто змістити на декілька пікселів цей об'єкт, щоб це виглядало як тінь. Це перший варіант. Інший варіант, ми можемо дійсно скористуватись інструментом, який створює тінь. Ось цим інструментом додати на задній план, а теж і зміщенням цю форму для тіні. Але ви побачите, що у нас використовувався не тінь, а, наприклад, інакше, щось на кшталт свідчення, як цього можливо було зробити це. Наприклад, ми можемо обрати інший варіант або режим накладення обрати інший, або скористатись наданням на задній план кольору з прозорістю. Прозорість, ступінь прозорості у нас редагується ось тут. Розмиття ми можемо тіні редагувати
ось відповідними елементами. Ну, далі ми ще трохи про спецефекти поговоримо. Ну, тобто, щось на кшталт ось такого свідчення. Ну, і нам потрібно буде додати дрібні елементи, дістатись наступної форми. Ну, а взагалом, я маю надію, що інструментарій вам був більш-менш зрозумілий.